Чай провадя Дімо Білоброві Олег Борисов. Це інформаційно-комунікаційна платформа, де ми фактично об'єднуємо представників київської влади із київською громадою, київську громаду із київською владою даємо їм можливість поспілкуватися одне з одне одне з одним, поставити одне одному запитання і зробити можливе все можливе для того, щоб покращити життя всіх киян кожного дня. Отже, сьогодні ми з вами до 10.50, можливо, навіть більше, а можливо і менше. Подивимось, подивимось, як це все буде. Отже, і наш гість сьогодні. Наш гість сьогодні. Ми сьогодні зустрічаємо Богдана Чорнія, депутата від фракції Удар, який просто зараз із нами. Дякуємо, що ви приїхали. Дякуємо, що ви встигли вчасно. Доброго вам дня, доброго ранку. Доброго дня, друзі. Доброго дня, дякую, доброго. дякую, що долучились до ефіру. Отже, сьогодні підемо. У нас за розвиток оболоні за будівництво медичного комплексу. На зо... перепрошую на зоологічній. Отже. Нагадую, що і в ефірі телеканалу Київ і в ефірі Києва ми працюємо разом із вами. Номер нашого вайберу для комунікації 098 009 вісім І отже, давайте розпочинати, пане Богдане. Розкажіть, будь ласка, ми бачимо, що зараз дуже великі затори скували оболонь. В чому справа? Що там відбувається доброго дня ще раз? Я я вважаю, що на сьогодні київська міська влада робить все можливе. Для того щоб заторів заторів в місті вони були якомога менше. Затори основні, основні пов'язані з тим, що на сьогодні триває в тому числі десь капітальний ремонт вулиць, десь триває ямковий ремонт вулиць, тому що ми найближчим часом входимо в зиму, тому до зими ми маємо. Все господарство, основні магістралі, основні вулиці, прибудинкові проїзди маємо підлатати для того, щоб ну, таким чином якість була добра, і кияни могли бачити результат. Пане Богдане, ви там у вас телефон здається, грає. Ви поки його відключаєте. Ага, ну тоді добре. ми почекаємо. А, добре, пане Богдане, хотілося б все ж таки, от і до вас, як представника постійної комісії з питань бюджету та соціально-економічного розвитку, хотілося б поставити запитання щодо того, наскільки взагалі зараз всі інфраструктурні проєкти забезпечені, і наскільки вони готові для того, щоб ми і надалі, щоб ми і надалі покращувати життя киян. 7-го числа 7 жовтня ми очікуємо коригування бюджету міста Києва на наступний рік. Департамент економіки інвестицій спільно з департаментом фінансів готує. Головний фінансовий документ це бюджет на 2022 рік. Ми зі свого боку візьмемо під контроль для того, щоб основні інфраструктурні проекти, які будуть були розпочаті ще в минулих роках, в цьому році вони отримали фінансування в майбутньому 2022 році. Це мова ідеї про інфраструктурні проекти, мова ідеї за. Міст Подольський, Воскресенський мостовий перехід, і за метро на Троєщину, і також за будівництво шкіл, садочків, лікарень інше сад... на метро на Троєщину вже є виділений бюджет. А ну ми зараз очікуємо, якраз по перше, висновків комісії, які там сьогодні тривали стосовно освоєння тих коштів, які сьогодні були виділені, і звісно, то київська міська влада буде наполягати на тому, щоб роботи не зупинялися для того, щоб ми в наступному році могли пришвидшити виконання цих робіт. Так а як пришвидшити виконання цих робіт, якщо сам Віталій Клишко говорив про те, що подільсько-скресенський міст. Першу чергу можливо запустять до кінця цього року. Можливо, якщо не запустять, то Віталій Кличко обіцяв кадрові зміни. А будівництво метро воно ще більше часу треба, тому що там вже депо треба, і гілку, і так далі, і так далі. Саме так профільний заступник, наскільки мені відомо, постійно працює в напрямку того, щоб до кінця року все ж таки автомобільне сполучення у нас запрацювало між лівим та правим берегом. Стосовно інших інфраструктурних об'єктів, то на сьогодні ви знаєте, що є питання пов'язані з підвищенням тарифів. Це пов'язано з тим, що Газ на світових ринках здорожчав, Відповідно, є певний дефіцит вже сьогодні. Є дефіцит бюджетних коштів. Тому на сьогодні ми спільно бюджетна комісія, департамент фінансів, департамент економіки працюємо над тим, як цей бюджет, як цей дефіцит покривати. Це можуть бути і зовнішні запозичення, це можуть бути і внутрішні запозичення, і ми маємо зробити реструктуризацію цих всіх боргів для того, щоб ми. Все ж таки, знову ж таки кажу, що ми не зупинялися стосовно будівництва цих інфраструктурних об'єктів, тому що для нас, для міста це пріоритет, для мера це пріоритет, і я впевнений, що ми зможемо ці речі вирішити і в майбутньому, і в цьому році у нас буде фінансування. Ми обов'язково повернемося ще до тих питань, які ми запланували. Утім, зачепилися вже до мостів. Ви сказали, що буд сподіваємося, всі сподіваються, насправді, і кияни і не тільки, що буде закінчено Подільсько-воскресенський міст до кінця поточного року. Втім, що цікаво, у нас фактично всі мости зараз знаходяться, окрім Дарницького, який на балансі держави. Всі інші знаходяться на балансі міста, і вони всі чи то в частково аварійному стані, чи в повноцінно аварійному стані. Щодо них, і як будуть в разі, якщо Запустять подільсько воскресенське міст, що буде із ними? Я хочу зазначити, що Віталію Володимировичу в спадок дісталося господарство, яке інфраструктурні об'єкти, які замортизовані більше ніж на 90%. І ми можемо бачити, що сьогодні ремонтуються не тільки мости, наприклад, Південний міст. Чому ремонтується Південний міст? Тому що там порушена технологія при будівництві цього мосту. Є певні технічні речі, які вібрації на мості, які постійно асфальтне покриття підривають, і таким чином його треба латати і ремонтувати достатньо часто. Також ми бачимо, що будуються інші шляхопроводи в місті Києві. Тому що більша частина цих шляхопроводів, цих мостів вона на сьогодні заморотизована. Вона зношена, і ми маємо сьогодні точно же, як і внутрішні мережі, як і зовнішні магістральні мережі. Ми, ми, ми маємо на сьогодні виділяти величезні кошти для того, щоб ці об'єкти десь підтримувати а якісь капітально ремонтувати. Тому Ви згадали ми... про південний міст. Дозвольте додати да. для мене це особливо болюча тема, тому що я там поруч живу і щодня ним їжджу. Ось рівно тиждень тому закінчили черговий ремонт. Підтверджу ваші слова, що там щодо мосту цього, там є технологічне порушення. Ці слова колишній, тоді ще голова Київавтодору Олександр Густрів, і Зараз нині він заступник пана кличка. І щодо технології, тут зрозуміло, але от тиждень тому закінчили ремонт. На наступний ранок я вже їхав спеціально проїхався по першій смузі руху. Там вже кривий асфальт. Це говорить про те, що асфальт укладено ну косокриво неякісно. І враховуючи на те, що фури будуть їхати, вони будуть його роздобувати, і так далі. І у мене питання до вас щодо якості виконання робіт. Зокрема, це Київ хто Чи контролюється це? Я вам хочу сказати, що повірте, зараз ми знаходимося в такій ситуації, коли кожен може дивитися за тими об'єктами, які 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 будуються які будуть введені в експлуатацію в кожному договорі договорі бюджетному договорі там де йде мова про освоєння бюджетних коштів закладається підрядникам гарантія виконання робіт гарантія вона встановлюється на менше на менше п'яти або на менше десяти років в залежності від того які складність того чи іншого об'єкту тому повірте на сьогодні підрядникам їм не цікаво робити неякісно, але тому, що йому робити? завтра, тому що ну я ще раз ще раз кажу: якщо ми кажемо за південний е, мостовий перехід, то є порушення в технології будівництва цього мосту, є вібрації, є там повністю повністю технічна експертиза заключення. Тому е, ще раз да, зазначаємо, що інші об'єкти є технічний на нагляд за тими чи іншими об'єктами, і це прямий обов'язок дивитися за тим, щоб такі об'єкти були введені по перше в термін, по-друге, з надійні, щоб вони були якісні. І хиська міська влада, комунальні підприємства при проведенні тендерів, вони вписують в тендерну документацію умову стосовно гарантії надання тих чи інших постів це саме головне. Ми це маємо контролювати. Я з вами повністю погоджуюсь, що. Нам і депутати, і громадськість, ми маємо контролювати, куди йдуть кошти бюджетні і як вони ефективно використовуються. У нас тут була тема, яку ми зазначили від початку. Утім, відклали її до середини програми. Це розвиток Оболонського району. Наскільки взагалі зараз йде і озеленення в тому числі на Оболонський район дуже часто скаржиться і погані дороги. По перше, озеленення. Ну і там наскільки я пам'ятаю, був цей скандал чи кон. Конфлікт, що я, я не знаю, як це правильно назвати. Те, що називалося ДПТ Мінського масиву. Там також цим були проблеми. Чи вони вирішені всі зараз? Моєю командою на сьогодні ведеться активна робота в Оболонському районі. Ми на сьогодні розділяємо, скажімо так, поточну роботу. Це пов'язано з поточними ремонтами, наприклад, да, тобто, тими скаргами. Тими викликами, які у нас сьогодні є кожен день. До нас мешканці оболонського району приходять в приймальню, кажуть за ті чи інші проблеми, наприклад, там пов'язаним з ЖКХ, пов'язані з неякісними, наприклад, умовами надання житлово-комунальних послуг, є другий аспект нашої діяльності це ті глобальні речі, які як, як, я як депутат поставив перед собою реалізувати в свою каденцію. Мова йде про будівництво школи. На гру Сталінграда. Будівництво також дитячого садочку на вулиці Попова це садочок, який впродовж 15 років стоїть аварійний і в занедбаному стані, і там дійсно відбуваються дуже жахливі, жахливі речі. І зараз моєю командою якраз ведеться активна робота для того, щоб були випущені всі відповідні бюджетні розпорядження, і В наступному році ми вже могли просуватися з точки зору проектування цього об'єкту, і можливо навіть. Першої стадії його будівництва. Також е, нами ведеться роботу стосовно відведення, е, стосовно відновлення і капітального будівництва десь забюветних е, комплексів. До кінця поточного року ми маємо запустити нову свердловину. Орієнтовною глибиною приблизно 300 метрів, це на вулиці Вижриській, 10. Зараз вже всі повністю проєктні роботи, експертиза вже повністю проведена. Ми якраз чекаємо фінансування для того, щоб підрядник міг вийти і закінчити цей об'єкт в поточному році. Так само є ряд кейсів пов'язаних пов з влаштуванням скверів в Оболонському районі. Перший сквер, який ми плануємо проголосувати до цього року. Ну і взагалі у нас законодавство змінилося. в минулому скликані Київрада прийняла велику кількість більше, якщо не помиляєш, більше 700 скверів. А на сьогодні для того, щоб створити влаштувати сквер, треба відвести земельну ділянку. І до кінця року ми маємо відвести земельну ділянку на вулиці Калнишевського. Там дійсно організована громада. Там дійсно громада багато років вона сигналізує міській владі про те. Що там має бути сквер, тому що щільність забудови на мінському масиву та й взагалі по місту Києва вона зростає. Ви також звернули увагу на ДПТ мінського масиву, тому ми, як представники людей, ми маємо слідкувати за тим, щоб людям було комфортно жити в тому чи іншому районі, комфортно жити в мікрорайоні. Пане Богдане, uh, пане Богдане, якщо мінського масиву. Дуже коротко, будь ласка, бо скоро вже онлайн-трансляція е, прес... прес... Віталія в... Кличка е, в ефірі Київ, в ефірі Києва ФМ. Якщо дуже коротко, щоб ми перестрибнули з вашого ефіру одразу на Віталія Кличка. Будь ласка, коротка репліка щодо ДПТ. Я особисто цей детальний план території е, не підтримував, е, тому що е, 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 вважаю, що е, ну, нам необхідно спочатку підтягнути. Інфраструктуру на сьогодні у нас на закінчено будівництво кільцової дороги, якраз до вулиці Богатирської. У нас сьогодні є великий транспортний колапс, який у нас сьогодні є на вулиці Автозаводській. Також транспортний колапс відбувається на вулиці переперетин вулиці Богатирської та Полярної. Тому, взагалі, моя позиція про те, що місто має максимально швидко поставити крапку і прийняти генеральний план міста, а потім вже комплексно деталізувати, робити ці детальні плани території. Абсолютно з вами погоджуємося. Богдан Чернії від фракції Удар був у нашій студії сьогодні. Ефір провадили Олег Борисов і Діма Білобров. Ми почуємося і побачимося з вами вже у понеділок.